Переатестація поліцейських триває. Черга дійшла до третьої категорії правоохоронців. Перша, друга категорія – це були керівники управлінь, керівники відділів, заступники начальника ГУНП Полтавської області. Тепер дійшла до черга до керівників нижчої ланки та до звичайних поліцейських. Придатність перевіряють у два етапи. Перший передбачає перевірку рівня загальних і спеціальних знань, логічне мислення. А другий – співбесіду з членами атестаційної комісії. Тут вже можна показати свою професійну обізнаність. Всього 60 питань. Кожна відповідь оцінюється в 1 бал. Тобто за 2 етапи можна набрати максимально 120 балів. Напередодні дуже хвилювалися, але під час тестів вже взяли себе в руки і чітко відповідали на питання. Цілком набрали достойну кількість балів, таку, які відповідають нашим знанням. Тестують через спеціальні комп'ютерні програми в режимі онлайн напряму з Нацполіцією в Києві. Для того, щоб провести тестування, ми пропонуємо зайняти комп'ютерне місце. У кожного воно своє. Чоловік входить під логіном і паролем в систему. У нього є черновичок, у нього є ручка і більше ніяких средств. Списати з якихось джерел, запевняють, неможливо, оскільки в аудиторії постійно знаходяться асистенти та спостерігачі від громади. Тихо, спокійно, без шуму, гаму. Ну, процес йде по плану, все йде, ніяких порушень нема. Спостерігаємо, дивимося за всім. Ну, я так думаю, що можна було б нам тут і не присутствувати, тому що тут все дуже налажено, чітко і гарно. Керівництво Нацполіції Полтавщини нині задоволене ходом складання тестів. Вивчаючи результати тих поліцейських, які вже пройшли тестування, я відзначаю, що рівень наших поліцейських достатньо високий. Значна кількість поліцейських набрала по кожному з тестів більше, ніж половину необхідних балів, 30 і більше. І тому, скажімо так, результатами тестування поліцейських ми задоволені. Всього ж на Полтавщині атестацію мають пройти близько 1500 правоохоронців.